Вітаю, інформаційна картина доби до вашої уваги. Далі розкажу про те, чим жила Україна та світ. Масштабна аварія на Вінниччині. Водій вантажівки протаранив колону автомобілів. Чотири пасажири забрала швидка. Бюджет 2020. Комітет Верховної Ради очікує зауваження і пропозиції від народних депутатів до 1 жовтня. Путівник для безхатьків, де у столиці вони можуть безкоштовно поїсти, помитися і переночувати. На Вінниччині рейсовий автобус потрапив у масштабне ДТП. Зіштовхнулися 5 автомобілів – вантажівка «ДАФ», «Мерседес-спринтер», «ВАЗ», мікроавтобус «Опель» та пасажирський автобус «Богдан». Аварія сталася на ділянці дороги, де проводяться ремонтні роботи. Водій вантажівки допустив зіткнення із чотирма автомобілями, що стояли на червоний сигнал світлофора та пропускали зустрічний транспорт. Від удару ці автомобілі злетіли у кювет. У результаті аварії постраждало четверо пасажирів рейсового автобуса. Їх із забоями та подряпинами доставили у лікарню, а водію вантажного транспорту тепер загрожує 3 роки ув'язнення за порушення правил дорожнього руху. Від удару і зіткнення автівки перекинулися в кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждали 4 пасажирів автобуса «Богдан». За цим фактом поліції відкрито кримінальне провадження по частині 1 статті 286 за порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування людей. Такий злочин карається до 3 років обмеження. У Києві впав будівельний кран. Інцидент стався на Борщагівському шляхопроводі, який зараз ремонтують. Кран перекинувся під час монтажу тимчасового бар'єрного огородження Нью-Джерсі. Під час падіння техніки ніхто не постраждав. Через кілька годин машина знову повернулася до ремонтних робіт. Наразі проводиться службове розслідування. У центрі столиці п'яне ДТП. Аварія сталася неподалік Львівської площі. Жінка на підпитку врізалася в автомобіль «Мазда», водій якого рухався на зелене світло. Через сильний удар авто влетіло у фасад будинку. На зелений колір світлофора приїжджав перехрестя. Зненацька «Мерседес» почав звертати. Тобто виїхав на зустрічну смугу, не пропустивши мене. Мене відкинуло з будівлю. А від будівлі стовп. Ну, спрацювала подушка, врятувала. На щастя, травми виявилися незначними. Чоловік травмував руку і коліно. Водійка «Мерседеса» залишилася неушкодженою. Через нетверезий стан вона навіть не зрозуміла, як сталося ДТП. У її крові патрульні виявили 1,1 проміли алкоголю. До речі, Київ потрапив у рейтинг міст світу із найбільшими заторами. Українська столиця посіла 13-те місце. Показник завантаженості доріг становить 46%. Тобто, щоб добратися до кінцевого пункту призначення, до часу поїздки, варто додати майже 50% через затори. У порівнянні із минулим роком цей показник збільшився на 2%. Найбільші затори у Києві тривають з 8 до 9 години ранку, а у вечірній час найскладніше пересуватися містом з 18 до 19 години. Загалом у рейтинг увійшло 403 міста у 56 країнах світу. Перше місце посіло індійське місто Мумбаї, там рівень завантаженості доріг становить 65%. Інтелектуальне зважування вантажівок «ВІМ» відтепер в Україні. Презентація пілотного проєкту відбулася на одному із майданчиків під Києвом. Що система вміє та як це допоможе у боротьбі із порушенням норми навантаження вантажних авто у режимі реального часу, перевіряла Світлана Бойко. Вантажівки становлять 10% всіх транспортних засобів України. Саме перевантаженим фурам ми часто-густо завдячуємо вибоїнами, колійністю та тріщинами. Як наслідок – погані дороги. Сьогодні ми маємо реально 4-5 місяців надмірного навантаження під час збору та транспортування урожаю в нашій країні. Порятувати українські дороги від перевантажених фур покликана система ВІМ. У перекладі з англійської – зважування під час руху, над пілотним проектом якої віднедавна працюють в Україні. Нічого краще за габаритно-ваговий контроль і зважування в русі, яке в автоматичному режимі, без людського впливу, не буде краще рятувати дороги. Відтепер на 54-му кілометрі автотраси Київ-Чоп вантажівки навряд чи проїдуть непоміченими, адже тут працює інтелектуальна система зважування ВІМ.
Це вже другий майданчик зважування вантажівок у Русі, який запустив «Укравтодор». Інформація щитується із датчиків, вбудованих в дорожнє покриття, а також камер та лазерних сканерів. Всі дані передаються в програмний центр обробки інформації, а інспектори відстежують вантажівки, озброївшись ось такими планшетами. Оптимізований для українських реалій інтерфейс. Ну, зелена світло – це означає, що з машиною все нормально, вона може рухатись. Якщо тут знак «Стоп» червоний, значить якесь порушення, ця інформація передається працівнику «Укртрансбезпеки», він вже вживає заходів, які передбачені законодавством, зупинити, зважити, оштрафувати. Розумна система збирання інформації може розповісти про великогабаритний автомобіль буквально все – від номерного знаку до загальної маси та розподілу її по осях. Машина, яка приїхала через переріз дороги, вона фіксується камерою, визначається номерний знак. Бачите, фото себе рахували, номерний знак. І довжина, ширина, розподіл ваги по осям. Інтелектуальний комплекс може працювати під час найлютіших морозів та витримувати температуру до плюс 40, а щитувати інформацію під час руху автомобіля на швидкості до 130 км на годину. Розмір штрафів буде залежати від кількох чинників. Це наскільки перевантажено транспортний засіб. І другий важливий параметр – скільки проїде транспортний засіб з цим перевантаженням. В результаті ми отримуємо суму в євро, яка нараховується для перевізника з метою сплати і компенсації цих санкцій з метою направлення коштів на подальшу експлуатацію, відновлення та ремонтування доріг. Система ВІМ дозволяє також звести до мінімуму корупцію, адже зможе в буквальному сенсі сама виписувати штраф, хоча поки працює у тестовому режимі. В подальшому ми хочемо, звісно, запровадити, як це нормальна світова практика, бек-офіс, в якому будуть сидіти інспектори, тобто мінімізувати взагалі будь-який людський вплив і фактор. Даний комплекс перекриває дорогу по всій ширині. Моніторинг відбувається цілодобово. Тож об'їхати такі майданчики водіям навряд чи вдасться. З неба вас не перевезуть, а по полю все рівно рано чи пізно доведеться виїхати десь в місто. Тому ми, розуміючи ці ризики, теж будемо максимально розраховувати встановлення цих комплексів на під'їздах до міст і, власне, до портів, де є найбільше навантаження. У найближчому майбутньому на під'їздах до Києва чиновники планують звести 6 таких комплексів. Тим потреби по всій Україні набагато більші. Так велику країну, як Україна, повинно бути доцільно десь 250 таких точок. В першому році пан міністр задекларував, почнемо будувати 100 таких пунктів по всій країні, особливо на підходах до великих міст, там, де є проблема з перевантаженим транспортом. Втім, аби система запрацювала в автоматичному режимі, ще необхідно внести відповідні зміни до законодавства. Це тільки почали працювати над цим законом. Ми прийняли це рішення, щоб показати громадськості, але також політикам, що ця система є необхідна. Без цього ми не збережемо доріг, які ми ремонтуємо, які ми будуємо. Звичайно, не лише вантажівки вбивають наші дороги. Та минулоріч на ремонт автошляхів витратили 35 мільярдів гривень. В планах до 2020 року освоїти ще 300 мільярдів. Та головне не лише звести нові автошляхи, а зберегти існуючі. Світлана Бойко, Микола Паламарчук. Новини «Правда» тут. На Донбасі російські окупанти поранили двох українських військовослужбовців. Терористи відкривали вогонь 4 рази, повідомили про це у Міністерстві оборони. Бойовики обстріляли позиції підрозділів об'єднаних сил біля селища Новолуганське, Новотроїцьке і селу Новогнатівка. Також гатили по Красногорівці. Під час обстрілів терористи використовували гранатомети різних систем, кулемети, у тому числі великокаліберну зброю і стрілецьку. Стрільба, водні переправи та звільнення заручників. Командно-штабні навчання Rapid Trident у розпалі не лише в теорії, а й на практиці. Нині військові відпрацювали навчання на ділянці бій у місті, а також вели наступ із форсуванням водної перешкоди. Бачили усе це на власні очі наші кореспонденти. Димові шашки, постріли, гурки та багато техніки. Військові штурмують противника, блокують його і вже після зачистки населеного пункту приступають до переговорів щодо звільнення заручників. Як спеціально
спецоперація або ж сценарій бойовика. Насправді ж так, на практиці багатонаціональні підрозділи відпрацьовують свої навички роботи в команді. Щороку у Центрі миротворчості та безпеки, що на Львівщині, відбуваються міжнародні навчання «Repeat Trident», участь у яких беруть військовослужбовці із 14 країн світу. Тож це одна із навчальних ділянок військового містечка. Одні імітують терористів, інші вчаться вибивати сили бойовиків і локалізовувати місце спротиву. Умовних винних заарештовують, а за пораненими прилітають гелікоптери. Заручники звільнені, поранені, евакуйовані, далі на черзі ліквідація наслідків контртерористичних дій. Вибухотехніки забирають з умовного містечка снаряди, працює на місці і Нацгвардія. Переміщаємося на іншу локацію. Тепер спостерігаємо, як військовим вдається вести наступ із форсуванням водної перешкоди. Українські та американські бійці першими розпочали наступальні дії на штатній техніці підрозділів гірських штурмовиків. Таким ходом хотіли вести противника в оману. На вулиці зенітний установ «Зеніт» 23-4 «Сірка». Кілька деревів Авдіївки, кілька «Щелка». Після вогню від артилеристів спецпідрозділ десантників починає розвідку водної перешкоди та дорозвідку берегової лінії під повітряним прикриттям вертольоту. Часом сили батальйонної тактичної бригади форсували водну перешкоду та організували комбіновану переправу для важкої техніки через воду. В навчанні такого масштабу вперше приймають участь, крім Збройних сил України, інші військові формування та правоохоронні органи, зокрема Національна гвардія України, Національна поліція України, Державна прикордонна служба, Управління державної охорони та Державна служба надзвичайних ситуацій. Владислав на цих навчаннях був аеророзвідником. Хлопець збирав інформацію, як працювали підрозділи та як діяв противник, скільки мав при собі техніки та де розташовувався. Я сьогодні проводив фото-відео аерозйомку, тобто дивився, збирав інформацію по роботі підрозділів з повітря. Ну, для щоб можна було подивитися це з іншої сторони на ці навчання, з висоти, якби пташиного польоту. Умови тренувань максимально наближені до реальних. Для нас це величезна пріоритет, це розбудова саме Збройних сил і сил оборони за західними стандартами. Що, власне кажучи, ви могли бачити? Як ви знаєте, для нас це не теоретичні навчання. В нас продовжується операція об'єднаних сил, там, де багато з цих навичок ми приміняємо, застосовуємо практично. Загалом, аби взяти участь у вишколі, до України приїхало майже 4 тисячі військовослужбовців. На відміну від усіх попередніх зборів, цьогорічні ставлять ще рекорд із залученням бойової техніки. Її було близько 600 одиниць. Валерія Паненко, Володимир Студений, «Правда тут». До першого читання у Верховній Раді представили проект бюджету, за яким Україна буде жити впродовж 2020 року. Пропонований проект викликав під куполом змістовне обговорення та чимало критики. Що закладено у бюджеті та чим він не задовільнив політиків найбільше? Дивимось. За трибуною міністерка фінансів Оксана Маркарова. До обговорення нардепам презентує Держбюджет 2020 року. Та як для першого читання у сесійній залі виникає цілком звична ситуація. Чимало політиків підготовленим проектом незадоволені. Перша критика лунає про видатки на РНБО. Зокрема, обурило нардепів те, що 245 мільярдів гривень, виділених на безпеку і охорону, парламентарі не спромоглися розділити між галузями. Найважливіший пункт, який мав би бути забезпеченим в першу чергу, не був розподілений саме через те, що РНБО ще не прийняло жодного рішення
за весь час роботи, власне кажучи, нової влади. Відтак всі кошти потраплять до рук голови ради, а ним безпосередньо є президент Зеленський. Ба більше, дорікли гаранту і за надмірне використання бюджетних коштів. Знову ж таки, представники Європейської солідарності. На освітян грошей немає, на важливі речі немає грошей. А на що ж вони є? А є зростання на офіс президента, будь ласка. Є зростання на Генеральну прокуратуру, будь ласка. І якби не старався новий уряд працювати у прискореному режимі, критикували і те, що проект бюджету був не нового зразка. Адже поданий законопроект почав писатися ще за попереднього уряду. Що ми бачимо, коли ми аналізуємо державний бюджет на 2020 рік? Це фактично той же бюджет, який був у 2019 році. Ми хотіли побачити в проекті бюджету бюджет прориву, бюджет стрибка. Наразі ми бачимо тільки, що бюджет поданий для нас по старих лекалах, по старих методичках. Тож яку фінансову стратегію пропонує уряд на 2020 рік? Зокрема, на безпеку та оборону країни у наступному році планують витратити майже на 16% більше. В два рази менше отримує охорона здоров'я. Утім, показник все рівно буде вищим на 10%, ніж у 2019-му. Вперше для розвитку освіти у 2020 році передбачено видатки для вищої освіти. А загалом приріст становитиме 5%. Рекордну суму коштів зі стрибком на 35% виділять на ремонт та будівництво доріг. На додачу займуться і фінансовою підтримкою культури, кінематографу та української книги. Не потішить наступного року українців показник валюти. Прогнозують, що за один долар доведеться віддати трохи більше 28 гривень. Натомість прибутки українців мають трохи покращитися. На 550 гривень зросте мінімальна заробітна плата. Якщо ми піднімаємо мінімальну пенсію на 74 гривні, аж на 74 гривні з 1 січня 2020 року, натомість у нас вирізаються субсидії значній кількості населення. Тож до другого читання законопроект набуде суттєвих змін. Наступний розгляд очікується 15 листопада, а ухвалити вирішальний закон нардепи мають не пізніше 1 грудня. Новини «Правда тут». Верховна Рада прийняла у першому читанні проект закону про матеріальну відповідальність військовослужбовців. Відповідне рішення підтримали 306 нардепів. Проект закону спрямований на приведення правових норм Інституту матеріальної відповідальності військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу військовослужбовців і резервістів під час проходження ними зборів відповідно до Конституції України. Закон визначає механізм визначення збитків, заподіяних державі, визначення осіб, винних у заподіянні шкоди та притягнення їх до матеріальної відповідальності. При цьому народні депутати вирішили скоротити наполовину терміни підготовки цього проекту закону до розгляду у другому читанні. Президент Володимир Зеленський призначив нового начальника Служби зовнішньої розвідки. Цю посаду отримав Валерій Євдокимов, який з липня був заступником керівника. Інформацію про призначення Євдокимова опубліковано в указах на сайті президента. Тижнем раніше Зеленський звільнив попереднього керівника Владислава Бухарєва і призначив його першим заступником голови СБУ. Відомо, що новоспечений глава відомства Євдокимов був начальником управління інформації адміністрації Державної прикордонної служби України, отримав звання генерал-майора у 2013 році, коли президентом був Віктор Янукович. У 2017 році президентським указом його нагородили орденом Данила Галицького. Врятувати довкілля у столиці кияни вийшли на марш за клімат в Україні. Всесвітня акція пройшла у різних містах. Активісти вимагають від влади відмовитися від будівництва електростанцій, що працюють на викопному паливі, забезпечити енергоефективність та енергозбереження в Україні, а також відмовитися від пластику. Які ще вимоги висували учасники маршу, розкажуть мої колеги. Сергій на марш прийшов у протигазі. Він переконаний, рівень забруднюючих речовин у повітрі перевищений в кілька разів. Хлопець запевняє, якщо не почати вже зараз берегти наше довкілля, то за кілька років у протигазах доведеться ходити усім. Треба вживати дуже серйозних санкцій, в першу чергу щодо підприємств, зменшувати викиди їх. Треба припинити знищення екосистем лісів. Ще одна учасниця акції переконана, що забруднення довкілля і є причиною глобального потепління.
Відтак материки зі світової карти можуть назавжди зникнути. На даний час це зелені зони, але якщо ми будемо так само діяти, як і зараз, то це все може змінитися і не тільки зелені зони, але й взагалі материки. Тому що може бути і затоплення, через це люди будуть переселятися в інші місця. Учасники акції вигукували різноманітні лозунги на захист екології та клімату, а також малювали тематичні плакати. Ми творимо наше майбутнє, і ми маємо думати не тільки про себе, а думати і про наступні покоління. Спочатку ти відмовляєшся від пакету на касі, далі ти переходиш на власний кухлик, а потім ти вже майстер сортування сміття і знаєш всі пункти прийому. За словами організаторів, на цей марш з'їхалося щонайменше 1500 українців. Люди з 20 міст України вирішили урочисто пройтися, аби нагадати про проблему захисту клімату світовим лідерам. Це за 3 дні до саміту ООН спеціального, де буде, сподіваємося, наш президент, де політики зберуться про те, щоб обговорити, як зупинити кліматичну кризу, і ми хочемо показати, що нам не байдуже. Завершили ходу біля офісу президента. Там активісти вимагали від гаранта захистити довкілля. До слова, подібні акції одночасно пройшли у 156 країнах світу. Наталя Галецька, Руслан Оніщенко. Новини «Правда» тут. Верховна Рада України у цілому ухвалила законопроект про добровільну стандартизацію. Договір дасть українським органам сертифікації зелене світло на самостійну видачу сертифікатів, які визнаються Європейським Союзом. Це знизить собівартість української продукції, адже сертифікація в ЄС дорога. Після цього контрагент більше не вимагатиме від українського виробника європейський сертифікат. Таке рішення підтримав 291 депутат. Достовірна інформація чи безпідставні чутки? Українці все частіше говорять про можливе подорожчання пального найближчим часом. Поки що ціни на автозаправках залишаються стабільними. Та чи надовго? Запитували в експертів кореспонденти «Правда» тут. Ніщо не тішить водіїв так, як стабільні ціни на пальне, переконують львівські керманичі. Приблизно зафіксувалося попередніх показниках минулого місяця. Воно щось дешевшало, не набагато, потім знов дорожче, там копійки. Та така ідилія може тривати ще недовго. Більшість нафти та нафтопродуктів для власного використання Україна імпортує, оскільки власного видобутку поки що не вистачає. Ми забезпечуємо себе процентів на 40-50. Всі інші ресурси ми купуємо. Залежність, звичайно, у нас велика, в тому числі і за ціновим фактором. Зміна ціни на саму нафту приведе до зміни ціни на нафтопродукти. Справжній шок на ринку нафти викликала нещодавня ракетна атака на одне із найбільших у світі нафтопереробних підприємств, що у Саудівській Аравії. Це призвело до великої пожежі та призупинення роботи заводу. Ціна зросла десь процентів на 10-13 приблизно на таку величину. Це багато. Такого скачка давно вже не було. Тут може допомогти тільки Америка. Якщо американці, а Трамп про це вже говорить, посилять своє добування і продажу нафти, вони можуть стабілізувати ситуацію. А от директор консалтингової групи А95 Сергій Коюн переконаний, найближчим часом в Україні пальне може подорожчати не через стрибок вартості нафти, а через банальний дефіцит. І якщо запасів бензину та скрапленого газу зараз в країні вдосталь, то ситуація з паливом викликає певні побоювання. Ринок не доотримує великі обсяги пального. Це раз. А по-друге, ми бачимо, що навіть ті партії, які приходять в Україну, вони чомусь дуже повільно розподіляються по країні. І тут провина повністю лежить на двох державних установах. А саме на «Укрзалізниці» та енергетичній митниці. Якщо затримку зі сторони залізничників можна пояснити проблемами інфраструктури та застарілими рухомими складами, тоді і митників, на думку експерта, адекватні оцінці не піддаються. Біля воріт портів стоять черги з бензовозів, тоді як минулого тижня була об'явлена тотальна перевірка якості пального, яке приходить у порти, при тому, що нічого нового там не з'явилося. Сергій Куйон підозрює, подібного роду затримки можуть бути політично вмотивованими. А через чиїсь підкилимні ігри країна може недоотримати 90 тисяч тонн диспалива, що неодмінно призведе до дефіциту і стрибка цін. Крім того, внаслідок подібних дій Україна не виконає взяті на себе міжнародні зобов'язання, що своєю чергою загрожує розірванням торгових договорів.
Богдана Струк, Василь Сорока, Любомир Чайка. Правда тут. Мінсоцполітики планує цьогоріч забезпечити житлом понад 1700 дітей-сиріт. Про це проінформувала міністра соціальної політики Юлія Соколовська. За її словами, вже зараз профінансовано частину коштів і 510 мільйонів гривень чекають розподілу. Вона додала, що із цієї суми майже 462 мільйони підуть на компенсацію для придбання житла. 3 мільйони – на придбання 7 соціальних квартир і ще 3 – на придбання 10 помешкань у власність. Та 42 мільйони гривень – на покупку 15 приміщень для дитячих будинків сімейного типу. Без дрібних грошей Національний банк України вилучає з обігу монети номіналом в 1, 2 та 5 копійок. Упродовж 3 років українці зможуть їх безкоштовно обміняти на монети або банкноти інших номіналів. Де прийматимуть дрібні копійки та коли ними вже не можна буде розраховуватися, дізнавалися мої колеги. Владислав при першій же нагоді намагається позбутися будь-яких монет зі своєї кишені. Хлопець розповідає, з ними йому дуже незручно, адже щоб розплатитися дріб'язковими грошима, слід витратити чимало часу. А враховувати, яка сума назбиралася з монет, не завжди є можливість. Коли просять, там є якась сума, допустим, 10 гривень, там 50 копійок просять, а я обычно даю 11 і навіть не забираю монети, ну, тому що я ними взагалі не пользуюсь. Вони чаще всього просто лежать там в кармані, либо в куртці, либо в рюкзаке. Вже з 1 жовтня монетами номіналом не лише в 1 та 2 копійки, але й 5 копійок не можна буде розплатитися. При готівкових розрахунках суми будуть заокруглювати. Дрібні гроші вилучають з обігу, аби не було плутанини через монети номіналом в 1 та 2 гривні. Відтак їх можна залишити сувеніром або впродовж 3 років обміняти у відділеннях банків. Утилізація відбувається шляхом знищення на них мотивів зображення на спеціальному обладнанні, а метал піде на переплавку і утилізацію. На які вироби переплавлятимуть утилізовані монети, в НБУ не зазначають. Проте повідомляють, що виведення з обігу тих чи інших грошей допоможе значно заощадити бюджетні кошти на виготовлення банкнот або монеток. До прикладу, щороку держава витрачає 90 мільйонів гривень на створення та обробку купюр. Усього залишиться 6 номіналів монет і 6 номіналів банкнот. Це зробить готівкові розрахунки зручними, простими та комфортними. Поступово з обігу також планують вилучати й монету номіналом у 25 копійок. Наталя Галецька, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут». Нововведення для пацієнтів на програму медичних гарантій у наступному році планують виділити 80 мільярдів гривень. Цей бюджет вже чекає на затвердження у Верховній Раді. На що планують витрачати кошти та які послуги безкоштовно зможуть отримати українські пацієнти, розкажуть наші журналісти. Олег намагається до медиків звертатися якомога рідше, оскільки у державних лікарнях, на його думку, лікують не надто якісно, а у приватних – дорого, втім і матеріали для надання меддопомоги хороші, і лікарі кваліфікованіші. Просто йдемо від початку до приватних клінік або до спеціалістів, так само, наприклад, стоматологія. Тобто я вже не пам'ятаю, вже з дитинства не користуємось державними, тому що так як для стоматології потрібно дуже багато витрат йдуть на матеріали, і вони не можуть дозволити використовувати якісні дорогі матеріали. Нині ж представники Національної служби здоров'я України обіцяють впровадити низку реформ. З одного боку, вони майже не відрізняються від тих, що були раніше, оскільки так само передбачають безкоштовне лікування. Однак, з іншого, оплата все ж здійснюватиметься, втім, з податків громадян. Бюджет був поданий і розрахований в межах видатків, які є в державі реальні. Права медичної гарантії прораховано в межах 72,1 мільярди гривень. Це те, що дозволяє нам виконати свої зобов'язання. Такий бюджет ще мають затвердити у Верховній Раді. Суть реформи полягає у тому, що Служба здоров'я України згідно з програмою медичних гарантій підписуватиме контракти із лікарями та фінансуватиме їхні медичні послуги. Наша основна функція, основне завдання буде допомогти їм зайти в процеси реформи. Основні задачі, які стоять перед нашим департаментом, це в першу чергу
інформування та консультування на цьому етапі. Першочергово НСЗУ здійснюватиме закупівлю інсулінів для медзакладів, а також оплачуватиме більш якісне лікування інсультів, інфарктів, проведення пологів та діагностику ракових захворювань. Наталя Галецька, Микола Паламарчук. Новини «Правда» тут. Викликати наряд поліції лише в один клік. Таке нововведення з'явилося у Вінниці. Місцева поліція запустила безкоштовний мобільний додаток, який дозволяє викликати наряд лише одним натисканням кнопки SOS на смартфоні. Завдяки геолокації система зможе сама визначити ваше місце знаходження та спрямує дані прямо до копів. За словами очільника поліції Вінницької області, цей мобільний додаток дозволить швидше реагувати на виклики громадян, які опинили в небезпеці. Буде працювати система геолокації, ми можемо розуміти, звідки саме лунає цей виклик до поліції, і також поліцейські будуть розуміти, що людина не може говорити, якщо вона нажимає на цю кнопку. Це також буде стосуватися в першу чергу людей, які спілкуються мовою жестів. Або якщо людина знаходиться у такому стані, де вона не може спілкуватись. Крім того, у програмі можна оцінювати роботу поліцейських, відправляти фото правопорушень з місця події та отримувати сповіщення щодо оперативної ситуації у місті. Наразі Вінниччина вже 18-й регіон України, де працюватиме цей додаток. Сокращається час реакції поліції майже на 40%. Ускоряется. Связано это с тем, что вызов минует операторов линии 102. Нажать и несколько секунд удерживать кнопку SOS. Почему несколько секунд? Чтобы не было случайных срабатываний, и это достаточно быстро. Поїсти, помитися, переночувати, вилікуватися та навіть отримати юридичну консультацію. У столиці безхатькам роздають буклети, в яких зазначено, де та які послуги вони можуть отримати. Такі довідки розробили, аби допомогти людям, що не мають даху над головою. Детальніше про те, чи є ця інформація корисною, розкажуть наші кореспонденти. Тетяна опинилася на вулиці приблизно 5 років тому. Втім, розповідати історію про те, яким саме чином залишилася без житла, не хоче. Мовляв, не розуміє, хто ж саме замішаний у цій ситуації. Зараз жінка може жити лише завдяки підтримці небайдужих громадян. Жінка запевняє, що путівник хоче досить корисний, проте для неї цінної інформації у ньому мало, хіба для власного розвитку. Як киянка, я, мабуть, знаю будь-якої інформації, можливо, трошки більше, ніж знає спільнота, можливо, в чому знає більше спільнота. Тут багато інформації. Наприклад, для мене було дуже цікаво стосовно спільноти. Тут є таке цікаве, так би мовити, щось про медичну реформу. Таких, як Тетяна, тут чимало. Усі вони з тих чи інших причин позбулися помешкань. Відтак нині потребують допомоги. Врятувати їх взялися активісти. Вони вирішили не лише підтримувати морально та фінансово соціально незахищених людей, але й виготовили для них спеціальні путівники. Де отримують юридичну консультацію? Наприклад, єдина всеукраїнська система безоплатної допомоги, де люди можуть подзвонити цілодобово. Центр безкоштовної правової допомоги по районам. Тобто, де людині зручніше по районам, ось все. Це буквально півтори сторінки. Де переночувати і де помитися – найменші розділи, так як де помитися можна лише в одному місці в Києві. В середу миються чоловіки, в четвер миються жінки. Ідея створення таких путівників прийшла вже давно, проте втілили її в життя лише цьогоріч, розповідають організатори. Оскільки такі путівники вже кілька років існують у світі. Тут зібрані усі точки, де безхатьки можуть безкоштовно отримати найрізноманітніші послуги. Поштовхом для цієї книжки стала смерть одної нашої подруги. Вона замерзла вночі, тому що їй ніде було переночувати, тому що її просто ніхто не розбудив. Тому ми почали збирати інформацію, систематизувати її. В проєкті брали участь багато людей. Ці путівники також є у електронному варіанті. Окрім того, щороку їх оновлюватимуть. Складаються книжки з 200 сторінок. Загалом цьогоріч у Києві випустили 1700 примірників. Наталя Галецька, Руслан Оніщенко. Новини «Правда» тут. І далі у продовженні нашого випуску. У НАТО заговорили про послаблення своїх позицій перед Росією. Чому запереживала Америка? Павла Устинова звільнили під підписку про невиїзд. Втім, чи посадять все-таки російського актора?
Найкраща книга форуму видавців, хто отримав нагороду на цьогорічному ярмарку. У НАТО заговорили про послаблення своїх позицій перед Росією. 2 серпня закінчився термін дії договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Голова Об'єднаного комітету начальників Збройних сил Америки генерал Джозеф Данфорд заявив, що уряд США не стикався із серйозною конкуренцією із боку Росії у 90-х роках. Проте тепер потрібно приймати більш продумані рішення у процесі розвитку потенціалу, оцінок, розробки концепції і стратегії. Росія і раніше порушувала умови ракетного договору, однак після його припинення у НАТО з'явилися серйозні підстави для хвилювання. Московський міський суд задовольнив подання Генпрокуратури про звільнення актора Павла Устинова, засудженого на 3,5 роки за нібито напади на бійця ОМОН під підписку про невиїзд. Раніше повідомлялося, що клопотання відомство направило у зв'язку із тим, що Павла взяв на поруки керівник театру «Сатирикон» Костянтин Райкін. Устинов також попросив звільнити його з-під варти. «Я не маю наміру ховатися, кому-небудь погрожувати або перешкоджати розгляду справи», – сказав він. Нагадаю, Тверський суд Москви визнав актора винним у застосуванні до бійця ОМОН насильства, небезпечного для здоров'я 16 вересня. Слідство і суд вважають, що при затриманні під час несанкціонованого мітингу він чинив активний опір співробітнику Росгвардії і вивихнув йому плече. Масштабний тропічний шторм охопив штат Техас. У результаті природної катастрофи загинуло 2 людини. 19-річний хлопець отримав ураження електричним током та потонув. Ще однією жертвою циклону став чоловік 40-50 років. Він намагався проїхати мікроавтобусом через паводкову воду глибиною в 2,5 метри. Ще близько 1000 людей евакуювали. Наразі у Техасі об'явлено режим надзвичайної ситуації та ведуться пошуково-рятувальні роботи. Через негоду у Х'юстоні скасували та затримали більше 900 авіарейсів. Сильні зливи призвели до повені в грецьких Салоніках. Масштабні підтоплення відбулися у західній частині міста. До пожежників звернулися майже 200 сімей із проханням відкачати воду з підвалів житлових будинків. Після дощу рятувальники евакуювали 7 людей із затоплених помешкань в районі Евкарпія. Наразі громадяни у безпеці. В сусідньому кварталі поводкові води винесли бруд та сміття просто на вулиці міста. Автомобілістів стихія застала на дорогах. Поліціянти зафіксували більше 10 аварій. Біля Білого дому сталася стрілянина. В районі Колумбія Хайтс невідомий відкрив вогонь з автомобіля. У результаті одна особа загинула, ще 6 травмовані. У ході стрілянини поранено 5 чоловіків та 1 жінку. Усіх потерпілих шпиталізували до місцевої лікарні. На місці інциденту працюють правоохоронці. Поліція оголосила в розшук світлий седан Нісан з 2 чоловіками всередині. Найбільший торгово-розважальний центр столиці згорів у Чечні. Пожежа в гранд-парку спалахнула на 3-му поверсі. Горіла обшивка і частково покрівля будівлі. Також стихія поширилась на 20 магазинів, кінотеатр, розважальний клуб та дитячий парк. Рятувальники евакуювали усіх працівників і відвідувачів центру та знеструмили заклад. Постраждалих наразі немає. З вогнем боролися 12 одиниць техніки та 50 МНСників. Вже за кілька годин лідер Чечні Рамзан Кадиров повідомив, пожежу ліквідували. Низку консерваторів відсторонили за розміщення або схвалення ісламофобських матеріалів в мережі. Зафіксовано понад 20 випадків, де нардепи підтримували антимусульманські погляди. Проте у керівній британській партії точну кількість відсторонених членів не розкривають. З цього приводу влада вирішила провести власне внутрішнє розслідування. За секс без штампу каратимуть. В Індонезії інтимний зв'язок поза шлюбом може стати злочином. Відповідне положення увійде до оновленого кримінального кодексу країни. Якщо поліція дізнається, що неодружена пара проживає разом, то їх можуть засудити до 6 місяців в'язниці або виписати штраф. Одностатеві відносини теж потраплять під покарання за непристойні дії. Такі громадяни сидітимуть за ґратами 5 років. До оновленого кодексу внесли статтю й про аборт. Відтепер виключно лікар може прийняти рішення, що жінці потрібно позбавитися дитини. В іншому випадку потенційній мамі загрожує 4 роки позбавлення волі, а її хірургу – усі 5.
У найбільшому в Європі парку скульптур Кістефосу у Норвегії відкрився музей сучасного мистецтва «The Twist», спроектований датським архітектором Бьярке Інгельса. Виставковий простір з загальною площею у 1000 квадратних метрів – це перекручений через річку міст довжиною 60 метрів. Всередині музей розділений на три частини – широку галерею із природним освітленням і панорамними видами з великих вікон, темну галерею із штучним світлом і перекручений простір посередині, світло в який проникає через дах. Планується, що в незвичайному музеї будуть проходити виставки норвезьких і зарубіжних художників. Найкращі книги 26-го форуму видавців обрано членам журі з Києва, Харкова та Львова. Довелося обирати переможців серед кількох сотень претендентів. Хто отримав заповітну нагороду на цьогорічному ярмарку, розкажуть журналісти «Правда тут». За звання найкращої книги цьогорічного форуму змагалися майже пів тисячі видань і понад сотню видавництв. Це видання з найрізноманітніших тематичних категорій і визначені переможці в 16 основних номінаціях і низці додаткових. Ми оцінюємо книгу як цілісний продукт, продукт співпраці авторів, видавців, художників, дизайнерів і тішимося, що мали з чого вибирати. Пані Оксана кілька років тому вже тріумфувала на форумі видавців зі своєю книгою. Цього ж року їй вдалося повторити минулий успіх. Її працю львівський Манчестер Галицька Каліфорнія відзначили в спеціальній категорії від львівських членів журі. В своїй книзі авторка описала соціально-економічні зв'язки у галицьких землях на початку 20-го століття. Там функціонувало понад 10 українських підприємств, і саме тому так назвали цю дільницю – український Манчестер у Львові. Ну, а Галицька Каліфорнія – це не є, напевно, новинкою, тому що так називали регіон, який був багатий на нафту. Це Борислав, це Тостановичі і Східниця. Мар'яні Савці сьогодні теж пощастило. Вона зібрала справжній врожай нагород для її видавництва. Ми намагаємося добирати ті книги, які нас особисто зачіпають, на які ми емоційно реагуємо. Розуміємо, що ці книги щось змінюють в нашому суспільстві. Це ті книги, які мають певну шкалу цінностей, яка співзвучна з нашими цінностями, і які ми хочемо ділитися з нашими читачами. Крім того, Мар'яну Савку відзначили не лише як видавця, але як і авторку. Її книга «Родинна абетка» здобула першість у номінації «Література для дітей віком до 6 років». Ця книжка присвячена моєму синові, якому 4,5 роки, його звати Северин. І вона писалася, коли починалася писатися, тоді, коли ще Северина не було на світі. І закінчувалася вже, завершувала я цю книжку тоді, коли Северин вже був настільки свідомий хлопець, що допомагав мені. Проте головна інтрига вечора – це хто отримав гран-прі цьогорічного конкурсу. Гран-прі отримує книжка «Українська ідентичність у графічному дизайні 45-89 років» Василя Косєва, видавництво «Родовід». Вітаємо бурхливими безконечними оплесками! Це справді потужне наукове дослідження і водночас ошатна така візуальна книга, яка презентує ось цю проблему української ідентичності мовою графічного дизайну. Я зворушений, тому що стільки достойних видань, стільки достойних видавців, авторів – це справді несподіванка. І журі в трьох містах. А це рішення, я не уявляю, як це відбувалося, як так трапилося. Автор найкращої книги «Букфоруму» зізнається, він по-справжньому пишається своєю друкованою працею, адже працював над нею майже 15 років. Я співставляю радянську Україну і комуністичний контекст з діаспорною Україною і контекстом, так би мовити, українців у вільному світі. І це майже 800 ілюстрацій про нас, про Україну і про українців, про мрії, і про ностальгію, про спогади. Презентація книги переможця відбудеться у неділю, в останній день форуму видавців. Давид Берішвілі, Василь Сорока, Любомир Чайка, «Правда тут». Поп-музику в Україні полюбляють слухати найбільше – 26% громадян. Також українцям подобається класична – 25%, народна музика – 21% і шансон – 18%. Таке соцдослідження провела соціологічна група «Рейтинг» у вересні цього року. Далі у переліку музичних уподобань – рок – 14%, танцювальна музика – диско – 12%, клубна музика – 8%.
8% і джаз – 7%. Реп, романси і духовну музику вибрали по 6%. Електрону, блюз і хіп-хоп люблять 4% українців, авторську – всього 3%. Важкий рок популярний тільки серед 2% українців, так само, як і регі. І лише 4% людей не люблять музику взагалі. Тож, слухайте ту музику, яка вам до душі. Бажаю вдалого вечора і до зустрічі в ефірі «Правда тут».